Шантажем назвав вимоги Росії щодо зони вільної торгівлі Петро Порошенко. Президент сьогодні приїхав у Вільнюс, де зустрівся зі своєю литовською колегою Далою Грибаускайте. Там Порошенко заявив, позиція Росії щодо угоди про зону вільної торгівлі не конструктивна, але України це не зупинить. Україна тверда в своєму рішенні запровадити зону вільної торгівлі з 1 січня 2016 року. Ми не дозволимо, щоб як раніше газова політика, так і зараз політика санкцій використовувалася для інструменту політичного впливу на суверенну державу Україну щодо визначення нашого політичного майбутнього. Президент заявив, наразі Україна домоглася енергетичної незалежності від Росії. Порошенко також певен, що ЄС продовжить санкції проти Москви.